Президент України оголосив 2016 рік роком вшанування пам'яті жертв катастрофи на Чорнобильській АЕС. І сам же Петро Порошенко наклав вето на відновлені Верховною Радою у вересні пільги ліквідаторам аварії. Більше того, вже 3 роки держава не виділяє коштів на забезпечення інвалідів-чорнобильців житлом, а таких в області до 200. Фактично пільгами користуються тільки перша категорія – це інваліди-чорнобильці. Пільги знято навіть з дітей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Залишилися пільги тільки для дітей, інвалідність яких пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС. Кажуть, продовжує Ольга Головацька, що і 2017-го не слід чекати змін. Держава зможе виділити наступного, як і цього року, 6 800 000 гривень. Можливо, що зміниться, але розраховувати на покращення поки що не варто. Та проблема у тому числі з документами, які підтверджують, що особа дійсно є чорнобильцем. Органи пенсійного фонду на сьогоднішній день вимагають такі документи, які, на жаль, знищені, або срок їхнього зберігання 3 роки, 10, а пройшло вже 30. Тобто на сьогоднішній день у нас дуже багато роботи. Чорнобилець мусить доказувати, де він був, коли він був і що він саме виконував 30 років назад. Один із ліквідаторів аварії на ЧАЕС Василь Угрин розповідає, що держава нині забула про тих, хто 30 років тому жертвував життям. А сьогодні розплачується серйозними проблемами зі здоров'ям. І переважна більшість із них помирає, не доживши навіть до 60 років. І все це – наслідки Чорнобиля. Не відчувають підтримки і від обласних депутатів, каже Василь Угрин. Ні один чорнобилець-ліквідатор не є здоровий. Ні один. Але знаходяться і у нас, серед депутатів обласних навіть, люди, які починають, що вони там, а він хоч один там був, не був. Серед основних пільг, що все ж передбачає держбюджет, це пенсія у 3316 гривень та можливість санаторно-курортного оздоровлення, про що чиновники у листопаді цього року прийняли нову постанову. У цьому році, за даною бюджетною програмою, було передбачено на санаторно-курортне оздоровлення 520 тисяч гривень, які повністю використані і освоєні. Угода буде підписуватися між людиною, яка претендує на путівку за державні кошти, органом соціального захисту, управлінням, вірніше, і санаторієм, куди саме відповідно до медичних показань буде направлена людина. За самостійне оздоровлення область відшкодувала 100 тисяч гривень 19 громадянам цієї пільгової категорії. А до дня ліквідації катастрофи на ЧАЕС обласна рада та адміністрація підготували відзнаки чорнобильцям. Мужність, героїзм, готовність віддати життя чиновники оцінили трояндою та почесною грамотою.